Учителю, прийми уклін доземний за щире серце і любов святу, за людяність і чесний труд щоденний, за відданість, а ще за доброту, за те, що ти даруєш дітям крила, щоб їм летіти у широкий світ, за мрії світлі, знайдені вітрила і за щасливий радісний політ, за кожен день і кожне щире слово, за ніжність і ласку в радості й журбі, за те, що в школі нам було чудово. Спасибі, рідний вчителю, тобі.